Всім бажаю здоров'я! Ми на каналі «Сім Ноцята» і щоденно з вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». 17 січня свій прекрасний день народження святкує чарівна жінка, прекрасна матуся і дивовижна бабуся Мівшук Олена Васильівна із села Оконськ, що на Волині. З днем народження вітають вас, пані Олено, ваші любі діти, коханий чоловік, зять, внучок Сашко та ваша матуся. Якби в руках була велика сила, щоб оцінити мамине тепло, то ми б для тебе все зробили, щоб днів в житті сумних не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає рідних та дітей, а ти, красива, горда і щаслива, до сотні літ зустрічала б ще гостей. Наша дорога і мила матусю, не вистачить у світі слів, щоб висловити тобі нашу любов. Сьогодні у твоє свято ми хочемо від душі тобі побажати, щоб щира посмішка світилась на обличчі завжди, щоб серденько твоє раділо від успіхів твоїх дітей та внуків і від кожного дня, який приноситиме тобі щиру радість. Щоб ти раділа життю і ніколи в житті не сумувала. Просто знай, матусю, що ми тебе любимо безмежно і побажаємо тобі міцного здоров'я, бо це головне, жіночого щастя і просто будь благословена Господом, наша рідна матусю.